Боротьба з наслідками аномального снігопаду продовжується. Уже шосту добу у посиленому режимі на вулицях міста працюють комунальні служби. За останню добу розчищено вулиці Костельна, Спінози, Шмітта, Стригородського, Кизила, Андрія, вулиця 8 березня, Кармелюка, Вокзальна, Громова, Комарова, Слонського, Анатолія, Івана Богуна, Виговського, Енергетична, Чехова, Пролетарська. Також провулки Садовий, Тельмана, Богуна, а також під'їзні дороги до стоматологічної поліклініки загальноосвітньої школи номер 7, до братської могили Сухий Яр та майже усі автобусні зупинки. Робота снігоочисної техніки продовжується і надалі. Що ж підготувала погода уманчанам на середу 24 січня? У першій половині дня очікується хмарність, але уже після обіду сонечко таки порадує уманчан. Проте ненадовго. Ввечері небо знову заполонять хмари. Температура вночі 11-13 градусів нижче нуля. Вдень від 8 до 11 градусів морозу. Одягайтесь тепліше.